Отже, попри обіцяну стабільність курсу гривні, з початку січня національна валюта втратила більше, ніж за весь попередній рік. Падіння вже скоро зупинилося, але нині банки купують американські долари приблизно за 8 гривень 45 копійок, а продають аж за 8,56. В чому причина і наскільки глибоко може впасти українська валюта, поговоримо з Олександром Савченком, колишнім заступником міністра фінансів та голови Національного банку України. Вітаю вас. Так, вітаю. Заспокойте, будь ласка, наші переживання, вгамуйте, якщо можна. Чому курс долара виріс і наскільки він буде ще рости? Коли зупиниться це? Ви бачите, на протязі 2 місяців у суспільства і бізнеса були негативні очікування. І в останні 2 тижні такі самі очікування були вже і у владі. Влада зрозуміла, я маю на увазі, це уряд пана Азарова, що виправити ситуацію неможливо, і вона вирішила не витрачати ресурси Національного банку. Тобто Національний банк перестав виходити на міжбанк і гасити ажіотажний попит на валюту. Чому він так зробив? Одну причину я вам вже сказав, але друга причина дуже цікава. Справа у тому, що і в Росії Центральний банк Росії майже припинив підтримувати рубль. Тобто Росія свідомо переходить до плаваючого курсу. Мабуть, наші урядовці вирішили наслідувати Росію і в цьому аспекті. Це був додатковий такий удар по гривні, і вона дійсно знецінилася досить суттєво. 8,4, 8,5, а в обмінних пунктах можна було купити гривню і за 8,7. А сьогодні Національний банк вийшов на ринок, і попит був погашений. І думаю, що Національний банк нащупав більш-менш такий прийнятний курс для людей уже і для бізнесу. Тобто це буде 8,4, 8,5. А далі все буде залежати уже від того, який уряд прийде до влади. Тому що Національний банк може стримувати падіння національної валюти досить тимчасово. Ну, я так оцінюю, тиждень-два, і спалювати дуже багато резервів, які і так потрібні на виплату позик, які вони отримали від Росії, комерційних позик, перш за все, за газ, на виплату позик від Міжнародного валютного фонду. І тому зараз ключову роль буде вже грати не Національний банк, а новий уряд. Якщо він зможе запропонувати, перш за все, якісний склад уряду, якщо до уряду прийдуть професіонали, а не дилетанти і політики, бараболки, тоді це може заспокоїти як населення, так і, саме головне, інвесторів. Тому що за останні 3 місяці інвестори просто тікали з України. А коли тікають інвестори, вони з собою увозять і долари. І тому попит на долари був такий великий. Більш того, захвилювався великий бізнес, який був пов'язаний з Партією регіонів, і теж вони почали виводити свої капітали. Сподіваюсь, компроміс знайдений, але цього замало. Нам треба уряд професіоналів. Ще раз хочу повторити, не коаліційний уряд, не уряд національної довіри, який він буде, якщо він буде складатися з комісарів, має бути уряд професіоналів. От ми слухали про студентів, так? Студенти зробили свою справу, вони з честю виконали своє завдання. Громадянське суспільство також показало, що воно існує в Україні. А зараз питання, існують у нас професіонали, чи залишилися самі дилетанти і балаболки? Оце головне. Очевидно, що існують, хіба що політики, можливо, їх не покличуть в уряд. Абсолютно правильно. Але ситуація політична така, що уряд професіоналів вигідний всім. Ви бачите, опозиція не хоче брати владу, тому що це пов'язано з наслідками діяльності старого уряду. І такі наслідки будуть впливати на поточну ситуацію десь на протязі 6 місяців. Тільки через 6 місяців можна буде очікувати результати діяльності нового уряду, а там вибори.
Влада не хоче брати також на себе відповідальність, тому що зрозуміла, різко покращити економічну ситуацію неможливо. Коли у нас буде уряд професіоналів, він може взяти на себе відповідальність за економічний і соціальний стан в країні і не буде відповідати ні влади, ні опозиції. Вони будуть займатися передвиборчими своїми агітаціями і боротьбу за владу, а хтось має працювати не на перемогу на виборах, а на отих маленьких українців, колись про них говорив один з президентів. Зараз оці маленькі українці довели, що вони насправді великі українці, а от колишні президенти, урядовці, політики є маленькими. Все перевернулось. Чи правильно я вас зрозуміла, що нинішній стан з гривнею і доларом частково на совісті попереднього уряду Миколи Азарова, який не хотів стримувати ситуацію і залагоджувати її. Ну, і Нацбанк не виходив з інтервенціями. Виходить, що Микола Азаров передбачав свою відставку, чи хотів довести ситуацію до найгіршої? Думаю, не треба робити з пана Азарова дилетанта. Він в своїй справі був досить фаховий спеціаліст, я хочу сказати. Так, у нього ідеологія була радянська, совєтська, тобто методи не ринкові, а адміністративні. Але як людина він був досить розумний і прагматичний. І, звичайно, раціонально було не спалювати долари. Тому що, якщо тобі треба існувати ще принаймні до виборів президента, а це рік, резерви тануть, і треба платити мільярд завтра, 3 мільярди післязавтра, витрачувати на підтримку гривні теж мільярди, їх просто не вистачить. І тоді країна взірветься. І отже, зараз головне завдання нового уряду – показати, що він контролює ситуацію, що угода з ЄС буде підписана, бажано в цьому році, і тоді інвестори знову почнуть приходити. Коли приходять інвестори, вони з собою привозять долари. І тоді доларів стає багато, гривні мало, ціна долара падає і гривня посилюється. От таку ситуацію нам треба створити зараз. І вона тоді врятує не тільки курс, але і, по суті, врятує Україну від катастрофи. Я вже писав в своїх статтях, що була запланована катастрофа фінансова на наступний рік. Тобто на 15-й рік, тому що грошей, в принципі, не вистачає. Зараз ситуація може бути змінена. І сподіваюсь, ми ще дуже далеко від всяких дефолтів. Ще раз підкреслюю, за умови наявності в уряді фахових людей, які можуть взяти на себе не тільки політичну, але інтелектуальну і технічну відповідальність. От що потрібно. Моральну відповідальність за стан речей. Тоді ситуація може повернутися кардинально. І гривня почне рости, тому що гривня є саме недооцінена валюта в світі. Вона мала би коштувати по паритету купівельної спроможності 4 гривні за 1 долар. І тільки недолугість всіх урядів, всіх разом взятих, тому що цей курс формується на протязі 10 років, привів країну до того, що гривня знецінена, і вона ще більше падає. От падіння гривні, знецінення гривні показує некомпетентність кумулятивного уряду. Не тільки останнього, але й попереднього. І ще 2-3 уряди. Отака у нас ситуація. Тому є великий потенціал гривні до зростання за умови зростання економіки України. З вашими прогнозами, який буде курс цього року? Бо в інтернеті вже є панічні попередження про те, що курс може зійнятися аж до курс долара може зійнятися аж до 10 гривень за долар. Бачите, мій сценарій такий. Якщо ми будемо мати уряд такий, який був, то гривня буде поступово потрошку девальвувати. І десь досягне, може, на кінець року 8,8-8,9. А зараз вона мала би стабілізуватися на рівні 8,4-8,5. Не бачу підстав для подальшого падіння, тому що нема раціонального зерна за цьому. Якщо ми сформуємо професійний уряд, то
гривня протримається 8,4-8,5, а після реформ почне відвоювати свої позиції. Може посилитись і 8,3, і 8,2 може бути, і навіть до 8. Ще раз підкреслю, у нас ми можемо зростати до 4 теоретично. Це якби у нас був такий уряд, як в Сполучених Штатах чи в Англії, гривня б коштувала 4. А якщо був такий уряд, як в Швейцарії чи в Норвегії, вона б коштувала 3 гривні за 1 долар. Тому що чим більш недооцінена гривня, це мій закон по суті, тим слабший уряд ми маємо. І чим валюта переоцінена, а це Швейцарія, Норвегія, Японія, тим компетентніший уряд ми маємо. Отака зараз ситуація. Тому нема передумов для паніки. Будемо сподіватися, що Україна врешті-решт приведе до уряду, не до влади, до уряду фахівців. Дуже вам дякую. Це був Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, а раніше колишній заступник міністра фінансів та голови Національного банку України про нинішню ситуацію з курсом гривні.